Доброго ранку, в ефірі Суспільного мовника. Новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Упродовж ночі поліцейський патруль виявив в обласному центрі 4 нетверезих за кермом, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернелевська. За її словами, у Хмельницькому на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка дорожньо-транспортних пригод вночі не було. Патрульні зафіксували 38 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 в обласному центрі надійшло 66 викликів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Монастирська, народилося 7 дітей – 2 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кг, 100 грамів, найменша – 2 кг, 800 грамів. Сьогодні з 9 до 17 години буде відсутнє світло на деяких вулицях у мікрорайонах обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Цегляна та Щедрина у Раковому, вулиці Старицького у Ружичній, вулиці Південа, провулку та проїзді Купріна неподалік маслозаводу та вулицях Летичівська, Набережна, Покровська та Профспілкова у Лезнєвому. Презентація аудіокниги «Метелики у крижаних панцирах» відбудеться сьогодні в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. Про це новинам на Суспільному розповіла директорка книгозбірні Валентина Чернеус. Під час презентації відвідувачі познайомляться з акторами, авторами та волонтерами, котрі працювали над створенням цього проекту. 17 вересня у обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться презентація аудіокниги «Метелики в крижаних панцирах», яка створена за повістю нашої хмельницької письменниці Оксани Радушинської. І це є нашим кінцевим результатом нашого проєкту «Особлива книга для особливих дітей», який реалізовується за підтримки Українського культурного фонду. Створена вже аудіокнига, якою можуть скористуватися усі. Не тільки цільова аудиторія, для якої ми працювали над цим проєктом, тобто це діти з вадами зору, слабозоркі, але також підлітки, яких цікавить сучасне життя. За словами Валентини Чернеус, під час презентації розкажуть, де і як можна прослухати аудіокнигу «Метелики у крижаних панцирах» та що таке формат Дейзі, за допомогою якого слухають люди з вадами зору. Книга буде розміщена, поки я не видаю цей секрет, але вона буде розміщена на окремих платформах всеукраїнських. Вона буде розміщена насамперед на сайті нашої обласної бібліотеки. І разом з тим вже підготовлена друкована продукція і підготовлені диски. Книгу ми роздамо у бібліотеки і школи-інтернати для слабозорих дітей. Роздамо у ті місця, де немає доступу до інтернету, і люди при допомозі дисків або флешок зможуть послухати нашу книгу. Літературний фестиваль «Слово єднає» 2019 в четверте відбудеться в обласному центрі, розповідає директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. За її словами, цього року фестиваль буде масштабнішим, ніж у попередніх роках. Будуть залучені різні локації міста. Фестиваль приурочений до Дня міста Хмельницького. В ці дні збираються літератори нашого міста, області для того, щоб показати свої нові твори, для того, щоб запросити гостей. Відбудеться кластер літературних новинок за програмою «Читай українську». Цілий день, щогодини будуть мінятися автори, які цього року видали свої нові книги. Літературний фестиваль відбуватиметься до 28 вересня. Одні з розинок фестивалю буде зустріч з українським письменником Мирославом Личенцем. Також ми презентуємо на цьому фестивалі
українську каліграфію. Це Василь Чебанок, він цього року отримав премію імені Тараса Шевченка за цю каліграфію. Приїдуть представники, його представники з міста Києва, і ми проведемо майстер-клас цієї каліграфії, покажемо, як вона створювалась. Тобто можна буде спробувати, об'єднаємо і видавців, і художників, і літераторів, і читачів. Багато буде уваги приділено дітям. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!